Жителі Славути Петро Скиба та Анатолій Казіміров показують, на що перетворився рукав річки Горинь після насипу двох загад. В одному місці тепер ставок, в іншому поволі утворюється болото. Рівень води впав десь на метр, каже Анатолій Казіміров, який працював головним енергетиком на колишній паперовій фабриці на березі Горині. Що перетворився колись існуючий більш-менш поворотний рукав. Вода йшла двома рукавами. Нам приходилося навіть два рази переносити цю от опору лепи. Навіть тут на байдарках сплавлялися, такий робили собі екстремальний маршрут. Воно було зовсім по-іншому. А зараз це ми бачимо, що це просто пустка і загнивання. В наступному році буде паводок. І куди вода піде? Воді нема куди йти, вона вже буде все затоплювати і піде і по городах, і по хатах, і прочі. Хмельницький еколог Юрій Різніков говорить про шкоду довкіллю від втручання людей. З його слів, у непроточній воді немає кисню, а без нього річка втрачає здатність самоочищатися від органічних сполук, а все живе в ній гине. Всі живі організми, які знаходяться в воді, які потребують кисню, які життєдіяльність зав'язана на кисню, вони всі загинуть. І, скажімо, найвища цепочка, мені здається, це є риба, і все, чим риба годується. Еколог каже, проблему не можна применшувати, бо в процесі бродіння в повітря потрапляє газ метан – головний чинник потепління на планеті. Хто насипав дві греблі – одну з будівельного сміття, іншу з каміння і ґрунту – ніхто не бачив. Петро Скиба зробив фотографії вже після зведення загад навесні та влітку. Чоловік припускає, рукав Горині перекрили працівники Славутської гідроелектростанції ТОВ «Славгідро». Після того, як її вже офіційно впустили в експлуатацію, в березні цього року перекрили ось цей рукав. В 21 столітті просто-напросто річку загатити будівельним сміттям, і ніхто за це відповідальність не несе. Петро Скиба показує теку зі стосом паперів. Це його переписка з десятком організацій, служб, відомств, куди він звертався з вимогою притягнути до відповідальності винних за екологічні порушення. Чоловік каже, все безрезультатно. Славутський міський голова Василь Сидор говорить, про штучні загати не знає, а ГЕС побудували з дотриманням всіх вимог. Вона побудована згідно проекту, згідно експертиз. Отримала документи на здачу, декларацію на здачу, і сьогодні експлуатується. Поспілкуватися з керівником Славгідро нам не вдалося. Представник товариства з обмеженою відповідальністю телефоном рекомендує надіслати журналістський запит. Що ми й зробили та чекали визначити п'ятиденний термін. Відповіді до цього часу не було. Начальниця відділу організаційно-аналітичної діяльності Державної екологічної інспекції в області Наталія Сологуб розповідає, неодноразово надсилала керівнику ГЕС Володимиру Копачку листи з вимогою з'явитися в обласну інспекцію. Проте він жодного разу не отримав ці повідомлення, тобто повідомлення повертаються на адресу інспекції окремо і від пояснень він відмовляється. За її словами, спеціалісти отримали дозвіл Державної інспекції України на перевірку і 21 травня поїхали в Славуту на ГЕС. Директор цього підприємства не допустив посадових осіб до проведення позапланового заходу, не надавши при цьому жодних обґрунтованих пояснень щодо своїх таких дій. Про недопущення на об'єкт інспектори склали акт, і на цьому розслідування припинилося. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.